Вітаю. У студії Кирило Кіреєв. В ефірі новини Дніпра на 51-му каналі. Під будівлею обласної поліції у Дніпрі відбувся мітинг через вбивство поліцейськими 5-річного хлопчика у Переяславі Хмельницькому. Акція проходила у багатьох містах України. Також була опублікована петиція з вимогою відставки міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. З'явилася вона на сайті президента України в розділі «Електронні петиції». Станом на 20-ту годину біля будівлі обласної поліції зібралось, за підрахунками наших кореспондентів, більше сотні людей. Мітингувальники принесли лампадки, квіти, плакати та іграшки. Мета акції – покарати винних та запобігти повторенню таких випадків. До людей вийшов Володимир Богоніс, заступник начальника обласної поліції, відповідав на запитання громадськості стосовно реформи поліції і колізії в законах. Я хочу дійсно сказати, що це не просто людський фактор, а це є системна проблема. І в поліції вона існує. І вона існує, ну, вона є колосальна проблема. І ви знаєте, людей, які би бажали її змін в керівництві нашої держави, не дуже багато. Мета акції – це, в першу чергу, пам'ять про загиблого хлопчика, який був загинув внаслідок поранення, яке завдали так звані правоохоронні органи. Тобто, по факту, працівники патрульної поліції, які, по факту, не відбулася перед атестацією, власне, це є проблемою нашої так званої правоохоронної реформи. І, власне, крім того, пам'яті, ну, мета акції, крім того, щоб почитати пам'ять, це відставка міністра правоохоронних справ, міністра внутрішніх справ. Тому що безпосередньо це не перша проблема, яка виникає з Міністерством внутрішніх справ, і вони йдуть з 2014 року. І, власне, конкретно це є проявом. Тобто це проявом тих проблем, які відбуваються всередині МВС. Чому я сьогодні тут? Тому що сталася надзвичайна трагедія в Україні. І є дуже висока вірогідність, що ця трагедія чи винуватість цієї трагедії залишаться безкарним. Близько 9-ї години ранку дніпрянин Іван Швая біля стін головного управління національної поліції в області влаштував одиночний пікет через вбивство 5-річного хлопчика в Переяславі Хмельницькому. Основні вимоги пікетувальника – відсторонення Арсена Авакова від служби, взяття підозрюваних під варту та передача справи до Державного бюро розслідувань. Я вимагаю відсторонення міністра Авакова з посади негайного. Разом з тим, зараз в суді відбувається вирішення, приймається рішення щодо запобіжних заходів до звинувачених. Хотілося б, щоб їх відразу взяли під арешт. Також максимальний строк арешту, відповідальності максимальний. І, звичайно, щоб вся справа була передана ДБР, оскільки поліція не повинна розслідувати дану справу. Нагадаємо, 31 травня до центральної районної лікарні Переяслава-Хмельницького доправили 5-річного хлопчика з вогнепальним пораненням голови. Біля місця, де було знайдено хлопця, було також знайдено гільзи від вогнепальної зброї. Під підозру потрапили двоє поліцейських, які відпочивали неподалік. 3 червня хлопець помер у лікарні. Обом підозрюваним обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Таке рішення ухвалили сьогодні в Голосіївському суді столиці. Які докази мають прокурори та що говорили самі підозрювані у матеріалі київських колег? На лаві підсудних двоє – Іван Приходько та Володимир Петровець. Вони обидва говорять, не стріляли, а прокурори просять арешту на 2 місяці без права внести заставу. Такий запобіжний захід, кажуть, необхідний через тяжкість статті – умисне вбивство. І для обох поліцейських суддя обирає утримання під вартою на 60 діб. Прокуратура кілька разів змінювала кваліфікацію статті – від необережного тяжкого тілесного ушкодження, вчиненого за попередньою змовою групи осіб, до умисного вбивства. Саме з останньою версією не погоджується захисник підозрюваних. Мовляв, ця стаття не відповідає дійсності. Ніякого умислу на вбивство 5-річного хлопчика в жодної особи не було. Це просто не вкладається в голові. Приходько теж має 2 дітей. Петровець має 3 дітей, розумієте? Ніхто не хотів вбивати того хлопчика, якому було 5 років. Подаватимуть апеляцію, говорить адвокат. А крім його підзахисних, каже, є ще й не встановлені слідством особи, які також могли зробити постріл, яким убито 5-річного Кирила. Про це говорили і прокурори на засіданні. Мовляв, мають підозри щодо 3-го учасника подій. Втім, на умисність це не впливає. Там житлова забудова, відомо, що там ходять люди.
граються маленькі діти. Тому стріляючи, навіть не бачачи цілі людини, це вже є умисність. Прокурор каже, хто саме зробив постріл, слідству невідомо. Втім, відповідатимуть обидва підозрюваних. Не знають, із якої зброї стріляли в дитину, її досі не знайшли. Не проводили експертизу, щоб з'ясувати, чи були поліцейські у стані алкогольного сп'яніння. Вони відмовилися від тесту. Мають таке право. Свідки вказують на те, що вони були в стані алкогольного сп'яніння, хоча доказів фахових цьому поки що немає. Кого саме ще підозрюють у цій стрільбі, прокурор не говорить. А в Державному бюро розслідувань нашим колегам з новин на першому пообіцяли прокоментувати це згодом. Олена Блізнякова, Влада Прізова, Олександр Тимінський. Новини 51-го. І до інших тем. Далі у випуску. Близько 16,5 тисяч абітурієнтів у Дніпрі та області сьогодні здавали зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. Головне – готуватися репетитору чи самостійно, але прийти і просто поставити на ослід відповіді, я думаю, що нічого не вийде. У Дніпрі проходить третій фестиваль сучасної української драматургії «Дніпро Театр UA». Вистава про життя та кохання Лесі Українки, зовсім незвичне таке прочитання, це постмодерна імпровізація. Близько 16,5 тисяч абітурієнтів у Дніпрі та області сьогодні здавали зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. Про це повідомила Наталія Мукомел, начальниця методичного відділу Центру оцінювання якості освіти. ЗНО розпочалося об 11-й годині. Іспит складали учні 11-х класів та студенти вищої та професійно-технічної освіти. Як проходило тестування? Далі у сюжеті. Щоб скласти іспит, учні самостійно реєструвались на сайті Центру оцінювання якості освіти. Деяким допомагали спеціально назначені вчителі. Для вступу у вищий навчальний заклад обов'язково потрібно скласти іспит з української мови та літератури та на вибір – історія України чи математика. Всього абітурієнт може скласти 4 іспити. Сьогодні це більшість осіб складають і державну підсумкову атестацію, і для вступу до вищих навчальних закладів. Адже вони отримують, якщо зареєструвалися, дві оцінки. Одну оцінку для ДПА, це ці категорії осіб, а другу оцінку для вступу в рейтинговій шкалі від 100 до 200 балів. Під час написання ЗНО з собою потрібно взяти пляшку води, дві ручки та документи. Всі речі перевіряються металошукачем. Для написання іспиту з історії України давалось 150 хвилин. За які порушення абітурієнти чекає видалення з аудиторії, розказує Наталія Мукомел, працівник Центру оцінювання якості освіти. Були порушення, були видалення за те, що при собі залишали мобільні телефони, навушники залишали, флешки, флеш-пам'яті, це також інформація, заборонений предмет. Тобто це такі видалення в нас були на попередніх предметах. Андрій Черевань в цьому році закінчив коледж. Планує вступити до вищого навчального закладу. Для екзаменів обрав українську мову, біологію та історію України. Говорить, що переживання були, коли побачив завдання, стало легше. Всі хвилюються, я до цього простіше відношусь. Головне – готуватися репетитору чи самостійно, але прийти і просто поставити на ослід відповіді, я думаю, що нічого не вийде. Єлизавета Гуртова планує вступити до педагогічного університету та стати хореографом. Для цього дівчині потрібно скласти два іспити та творчий конкурс. Одним із обов'язкових предметів для вступу на цю спеціальність є історія України. Спочатку була усердна. Спочатку готувалася сумлінно, потім вже трішки заспокоїлась, тому що переживання тільки заважають. Намагалася думати про гарне, тому сьогодні все вдалося. Думаю, що гарно написала іспит. Важким було завдання на відповідність, трішки заплуталась, а так думала, буде важче. Раз 10 перевіряв кармани. Разів 10 перевірив кишені, щоб нічого не забути, щоб нічого не знайшли. Навіть гроші, які були, все одно дістав. Страшно, щоб не вигнали. На математиці сиділи, так всі швидко щось розставили та побігли, а тут сиділи до кінця майже всі, старалися. Побачимо, які будуть результати. Дізнатися результати іспиту можна в особистому кабінеті на сайті Центру оцінювання якості освіти. Вони є анонімними. Результати іспиту стануть відомі до 25 червня. Ольга Насєткіна, Олександр Шалдибін. Новини 51-го.
У Кривому Розі на 33-му виборчому окрузі у народні депутати балотуються дві кандидатки з ім'ям і прізвищем Ольга Бабенко. Про це повідомила одна з кандидаток Ольга Бабенко, керівниця депутатської групи Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Криворізькій міськраді. Її двійника, теж Ольгу Бабенко, ЦВК зареєструвала кандидатом у депутати як самовисуванку 31 травня. Подробиці у сюжеті. Ольга Бабенко стала першою кандидаткою у депутати від Дніпропетровської області по одномандатному округу, яку офіційно зареєструвала ЦВК. Я була сама дуже здивована тому, що мене почали поздравляти знайомі, друзі з реєстрацією. Це не я. Ольга Бабенко – керівниця депутатської групи Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Криворізькій міськраді, говорить, точно знає, хто стоїть за її двійником. Це фальсифікат, це клон, зроблений людьми, котрі не бажають або не мають можливості, або не хочуть чесних, конкурентоспособних змагань на 33-му окрузі. Кандидатка-двійник, за даними ЦВК, є керівником проєктів громадської організації «Батьківщина Кривий Ріг». Телефон очільниці організації, офіційно зареєстрованої 3 місяці тому, мовчить. Технологія кандидатів-двійників у мажоритарних округах давно відома і неефективна. Клони можуть відібрати у лідерів соті частки відсотка, максимум 1-2, каже представник громадянської мережі «Опора» Вадим Головченко. Є громадський запит суспільства, вимоги самих виборців, що вони вже заморились від всяких сірих технологій. Є підозра, що це мають ознаки сірих технологій, оскільки там є назва громадської організації, яка тотожна з політичною силою, яку представляє діючий депутат міської ради міста Криворогу. І це вже і виникають певні підозри, що можуть бути використані технології двійників. Ефективність їхня зараз може збільшитися, і це коли мала явка виборців, а влітку очікується, що вона не буде, по крайній мірі, вищою, чим була на попередніх президентських виборах. І тут вже хто мобілізує своїх виборців, і це вже коли йде там боротьба за одиниці відсотків, то це буде мати значення, коли дана особа, яку невідома, але використовують схожу назву, схоже прізвище, ім'я по батькові, це може мати якісь певні наслідки. Ми намагаємось зв'язатись з керівницею проєктів громадської організації «Батьківщина Кривий Ріг» Ольгою Бабенко та з'ясувати, чому вона йде на вибори та що думає про збіги у списках кандидатів у депутати. Марина Яйцова, Артем Кравченко. Новини на 51-му. Фермери села Володимирівка Софіївського району виявили загибель бджіл. Сталося це 2 червня. Інформацію повідомив пасічник Олексій Костенко. Микола Биба, аграрій Софіївщини, що обробляв поле хімікатами, визнав свою провину у порушенні регламенту робіт з обробки агропромислових культур хімікатами. Подробиці у сюжеті наших криворізьких колег. Ось як виглядає пасіка Олексія Костенка. Мертві бджоли поруч із вуликами. За словами чоловіка, їх число може зрости. На відновлення втрачених бджіл знадобиться не менше року. Олексій Костенко бачив, як 2 червня працівники ТОВ «Володимирське» займалися хімічною обробкою земельних угідь фермерського господарства «Астрон». Факт обробки він зафільмував на свій телефон та звернувся з вимогою припинити обробку агрокультур. 2 червня 2019 року я їхав на свою пасіку і ось на цьому полі о 9:45 я побачив трактор, який обрискував оце поле. Я почав потім фільмувати на все на свій телефон. Пчола гуде, страшно. Свіріпа, все поле в свіріпі. Вони воно бризкають, їде якраз трактор. І оце все обрискується, це все ось обрискається. Все, ну я, звісно, тільки що це я став перед трактором, куди він розвертається, що він робить. Все, обножка вже відпала, все, бідна пчола кончається. Переконавшись у тому, що обробку агрокультури припинено, Олексій Костенко попрямував до пасіки та побачив загиблих бджіл. Працівники ветеринарної медицини Софіївського району констатували загибель 100 бджолосімей. Микола Биба, директор ТОВ «Володимирське», підтвердив нам факт порушення ним регламенту робіт, пов'язаних із обробкою полів хімпрепаратами. Ми винуваті, я признаю це. Я попросив вибачення, що ми так поступили. Ну, я потім почитав інструкцію. Прийме цей препарат.
проти бризкання не можна було робити. Ми це приймаємо за свою вину. Пасічники Софіївського району Олексій Костенко та Віталій Фальковський звернулися до Софіївського відділення Нацполіції із заявами про загибель бджіл. За вказаним фактом події було складено відповідний акт. Віктор Могуров, Микола Домашов, новини 51-го. Третього червня у Дніпрі розпочався третій фестиваль сучасної української драматургії «Дніпро Театр UA». У заході беруть участь 13 театральних колективів зі Львова, Луганська, Києва, Запоріжжя, Херсона та Коломиї. Старт відбувся у Дніпровській обласній філармонії імені Когана. Детальніше про фестиваль дивіться у сюжеті. У Дніпровській обласній філармонії розпочався третій фестиваль сучасної української драматургії. За словами голови міжобласного відділення Національної спілки театральних діячів України Олександра Шароварова, на фестивалі будуть представлені 17 вистав зі Львова, Луганська, Києва, Запоріжжя, Херсона та Коломиї. Специфіка цього фестивалю – то, що ми збираємо виключно ті вистави, які поставлені за творами сучасних українських драматургів. Тому що наша мета – популяризувати український театр. Це є такий міф і таке, мабуть, хибна думка про те, що українська драматургія – це щось страшне, сумне і патріотичне. Так от ми хочемо розвіяти цю думку, ми хочемо сказати, що українська драматургія – це сучасна, це цікава. У Дніпро Театр UA беруть участь 13 театральних колективів. Розпочав фестиваль у Дніпровській обласній філармонії, Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр. За словами Сергія Дорофєєва, директора цього театру, у заході колектив бере участь вперше. Ми привезли дві вистави. Одна вистава називається «Все таки я тебе зраджу», це за п'єсою сучасного драматурга Недини Ждани. І друга вистава – це вистава «Станція» за п'єсою Олександра Вітера, яка буде проходити в телетеатрі. Фестиваль було відкрито п'єсою «І все-таки я тебе зраджу» сучасної української драматургині Нелі Нежданої. «Все-таки я тебе зраджу» для мене було дуже знаковою. Це п'єса про Лесю Українку. Вона про і не тільки про життя, про творчість, але і про три великі кохання Лесі Українки. Тобто про ці перетворення духу, які відбуваються з людиною, як доля веде через історії кохання. Про особливості постановки п'єси розповіла Вероніка Золотоверха, режисер Луганського українського музично-драматичного театру. Вистава про життя та кохання Лесі Українки, зовсім незвичне таке прочитання, це постмодерна імпровізація. Сама подача матеріалу, вона є через такий містичний певний момент, але що вищі сили, вони впливали. Вони щось допомагали, як і всім великим людям, хочеться в це вірити. У рамках фестивалю вистави будуть показані також у театрі імені Шевченка, міському телетеатрі та обласному українському молодіжному театрі. Захід триватиме до 7 червня. Крістіна Погрібна, Роман Бондар. Новини 51-го. Наразі це всі новини. Дізнавайтесь більше із наступних випусків. Заходьте на наш сайт та підписуйтесь на сторінку у Facebook. Побачимося у наступних випусках. Гарного вам вечора!